противників даруй, і Христом Твоїм охорони людей Твоїх, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вознісся Ти на хрест волею своєю, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить, даруючи дроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має оружя Твоє, миру непоборну перемогу. Твоєму. Хто хоче тримати Євангеліє? Від Матея Святого Євангелія читання. Трошки слава вище. Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. В той час 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши Його, вони вклонились Йому, але деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь». Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Прошу сідати. Продовжуємо ми перебувати у нашому християнському таборі «Мандрівка з Ісусом Христом». Пригадуйте, ми з вами говорили і читали Євангеліє про народження Ісуса Христа, так? Що означає ім'я Ісус? Спаситель. Ісус ім'я означає спаситель. Бог нас спасає. А тема нашого табору «Мандрівка з Ісусом Христом». Ісус – це і для нас Бог у людському тілі, так? Ми визнаємо, що є один Бог, але в Бозі є скільки осіб? Бог – Отець, Бог і Бог. І цю правду віри ми визнаємо перед тим, тоді, коли три пальчики загинаємо докупи. А чому два загинаємо до долоні? Бо в Бозі є три. Бо в Ісусі Христі є дві природи – Божа і людська. У Ісусі Христі. Це означає, що Ісус Христос є і Бог, і людина разом в одній особі. Дві природи поєдналися в одній особі. Христос є Богом, чоловік. Отже, моя мандрівка з Ісусом. Моя мандрівка із Богом. Ця мандрівка повинна бути і тут під час табору, і взагалі ми повинні жити з Богом від народження протягом цілого нашого земного життя, і колись Бог прийме нас до неба, до свого небесного дому, називаємо до Царства Божого.
людина повинна жити з Богом. І тому є така народна мудрість, яку ви повинні всі запам'ятати. Вона звучить так: без Бога ні до порога. А ну скажемо разом: без Бога ні до порога. Без Бога ні до порога. А знаєте, що таке поріг? Коли ви виходите з дому, відкриваєте двері, стаєте на поріг. Це означає, що коли людина виходить з дому або приходить додому, вона повинна зайти, завжди йти з Богом. Коли людина працює, що ми кажемо? Боже, помагай. Так? Отже, все, що ми робимо, повинні робити з Богом. Коли ми робимо з Богом? Знаєте, коли ми з Богом разом робимо? Коли ми віримо у Бога і у молитві просимо: Боже, будь зі мною. Ісусе, будь зі мною. Бог ніколи насильно не може прийти і бути біля людини. Щоб ми були з Богом, треба, щоб ми цього захотіли. Коли ми хочемо, кажемо: Ісусе, будь зі мною. Ісус, як Бог, завжди приходить і є з людиною. Наприклад, от ви у церкві, ми починаємо молитися. Тільки ви починаєте молитися, одразу Бог приступає до вас і починає вас слухати. Хоч ми Бога не бачимо, так? Наприклад, Ліза є і я, Ліза мене бачить. Так? А Бог є тут з нами, хоча ми його не бачимо, тому що Бог є дух. Бог не має тіла, Бог не видить. Але коли людина звертається до Бога, каже: Господи, хочу, щоб ти був зі мною, чуй мої молитви, Бог одразу приходить, стає біля людини і слухає. І тому є такий вислів: Христос посеред нас. Де людина починає молитися або одна, або двоє, або троє і більше, тоді Ісус Христос приходить і стає серед нас. Він невидимий, але Він є з нами. Коли ми молимося, коли думаємо про Бога, Бог починає бути разом з нами. Тому треба Бога запросити, щоб Він був з нами. І ми запрошуємо своєю щирою вірою і також щирою молитвою: Господи, допоможи, Господи, благослови, Господи, прости. І якщо ми щиро віримо і молимося, Бог буде супроводжувати нас протягом цілого нашого життя. І Бог, оскільки Він є добрий, Він буде нам в усьому допомагати. У тому, про що ми Його будемо просити. І є така дуже цікава притча, ви повинні її запам'ятати. Чоловік жив на землі і постійно молився до Бога. Щиро вірив і кожного дня молився. І ось його земне життя закінчилося. Його Бог узяв до себе, до неба. І цей чоловік побачив Ісуса Христа і каже: Ісусе, я ціле своє життя земне вірив у Тебе. Я молився. Але не завжди було легко. Були моменти складні в моєму житті. Чому Ти мені не допомагав? Адже Ти кажеш, що я буду Тобі допомагати. І тоді Ісус Христос бере цього чоловіка і йому з неба показує цілу його дорогу життя від народження до смерті. І що побачив цей чоловік з неба? Дві пари слідів. Перші сліди були цього чоловіка, як він йшов, жив по землі, а біля нього були другі сліди. Чиї це були сліди? Ісуса Христа, який завжди був з ним, тому що чоловік постійно молився. І коли цей чоловік з неба з Ісусом дивиться, разом дві пари слідів. Його як людини і Ісуса Христа. Але через деякий час цей чоловік зауважив, що лиш ішла одна пара слідів, а другої пари не було. І каже: Ісусе, подивися, але в моєму житті були такі хвилі, коли я сам ішов. Тоді Ісус Христос каже: подивися уважно на ці сліди. І коли чоловік подивився на сліди, вони були дуже глибокі. Каже: це не ти йшов. Ісус каже: я тебе взяв на руки, і тобі, коли тобі було дуже важко, я ніс тебе на руках.
Тобто я тобі завжди допомагав. Або я був біля до тебе, або брав і ніс тебе на руках. Ця притча говорить, що Бог є завжди з людиною, коли людина вірить і щиро молиться. І Бог завжди допомагає, що би не сталося. Можливо, десь якісь будуть важкі моменти. Але ми кажемо, Господи, допоможи, Господи, будь зі мною. Бог прийде і обов'язково допоможе. Тому наша мандрівка з Ісусом починається у цьому таборі, але і до цього часу є, і ми повинні жити з Богом протягом цілого нашого земного життя. Що означає жити з Богом? Вірити, молитися, і куди приходити? До Божого храму. Щоб жити з Богом, три речі треба робити. Перше – вірити. Друге – третє – ходити до Божого. Запитаємо вас, що треба робити, щоб жити з Богом? Вірити, молитися і ходити до Божого храму. Якщо ми щиро віримо, молимося і ходимо до Божого храму, ми тоді живемо із Господом Богом. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї лиці нашої промовмо. Господи, помилуй! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами причислює свої матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого отця нашого Івана Золотого Архієпископа Константина Града, святих яких мощі перебувають у нашому храмі, святого Василя Великого і храмі всіх святих українського народу, помилуй і спасе нас, як благий чоловік улюбець. Амінь. Дорогі діти, хай Бог прийме наші молитви, ваші намірення, цю святу літургію і благословить вас, ваших батьків, ваших рідних на многая і благая літа. Многая літа.
церкві є мощі. Чули таке слово мощі? Мощі. У нашій церкві є мощі святих. Святі, які є в небі, а це частичка або з одежі, або з якоїсь іншої речі, яка належала до святого, доторкалася до його тіла, це є частичка мощей. Хто молиться і прикладається до мощей, просить заступництва, то святий в небі також попросить у Бога за ті намірення, з якими ми звертаємося до того, якого мощі є в нашому храмі. У нас є мощі, вам Уляна Васильівна розкаже, які є мощі у нас є і з одного боку, там навіть написано, ми можемо прочитати, які мощі є з іншого. Хай Бог благословить, гарно вам продовжувати далі канікули із Богом у нашому християнському таборі. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Господу! Так, діти, зараз, після святої літургії, ми виходимо на подвір'я, де ми будемо обідати. Після обіду у нас відбудеться квест «Моя квітуча Україна». Пізніше буде перерва, а після перерви у нас будуть ігри та розваги з естафетами. Дуже буде гарна гра «Чарівна ромашка». О 15-й годині у нас буде спільно вервитися до Божого милосердя за мир та перемогу. А після вервиці у нас буде молитва про слави, яку ми вже розпочинали вчора і навчалися. Відповідальні у нас за молитву про слави – музичка і Вась. На завершення дня у нас будуть мультфільми з притчами. Так що йдемо до обіду. У нашому храмі, діти, є дуже багато мощей святих. Серед них мощі Миколая Чернецького, мощі святого отця Піо. Зараз йдемо на ту сторону, там у нас є мощі, але ще не йдемо, хвилиночка, Йосифата Кунцевича, Маргарити Алякок, святого Василія Великого. Що таке мощі? Мощі, діти, чи частичка, чи тіла, чи одягу, чи різного іншого священичого одягу, священника чи святого. І вони освячені, але мощі – це не просто так. Це проходить певний час, коли люди взивають і моляться до святого, і є чуда. Молилися до святого, і сталося. Тобто Бог вислухав молитву святого, і тоді канонізують уже певну особу на святого. І таким чином у нас, дякувати Богу і нашому священнику отцю Василю у нашому храмі є дуже багато. Серед них ви бачите нашого, можна сказати, сусіда, який неподалік був із села Симаківці, мощі святого Миколая Чернецького. І мощі святого отця Піо. Ви зараз будете мати можливість усі приступити і поклонитися, помолитися і віддати честь мощам наших святих. Ви всі, хто хоче кадр. Як я вже вам казала, бачите, діти, а оце в мощівницях є мощі святого Юди Тадея. Це є святий, до якого люди моляться у важких обставинах. І їхні прохання дякувати Богу і святому є вислуханими. Ще в нас є мощі, як я вже казала, бачите, покровителя нашої парафії святого Василія Великого, святої Маргарити Алякок та святого Йосифата Кунцевича. Так що ми на протязі їм у таборі молитимемося і будемо взивати у наших наміреннях, і однозначно вони вислухають ваші молитви і донесуть до нашого Господа.